Вітаю вас! Підіб'ємо підсумки аграрного тижня разом у студії Луїза Керимова. Перші одиниці тракторів «Вальтра» 14 березня прибули до Дніпра на торгово-виставковий майданчик компанії «Агроспейс» офіційного дистриб'ютора «АККО». Тепер аграрії Південного Сходу України можуть оцінити найвищу якість техніки від володаря престижних світових нагород. Раніше повідомлялося, бренд «Вальтра» в кінці минулого року отримав титули «Трактор року 2018» та «Машина року» за інноваційні рішення, зручність і прекрасний дизайн. В цьому році Німеччина планує інвестувати більше 3 мільярдів євро у розвиток інфраструктури водних шляхів, будівництво морських портів України, а також сільське господарство. Про це говорили 20 березня у Берліні під час конференції «Можливості фінансування в Україні», яка була організована громадським об'єднанням «Україно-німецький форум». Відзначається, питання корупції все ще залишається серйозною проблемою, і німецькі банкіри не завжди довіряють українським бізнесменам. Але тим не менш, ризики в Україні зменшується, а ВВП незначно, але стабільно зростає. Тому інвестори готові розглядати нові проекти і вкладати гроші в українську економіку. У фермерському господарстві «Скорук МА» оформили фінансову аграрну розписку від «Бізон» тех на суму близько 14 мільйонів гривень. Вона стала першою для Дніпропетровщини і водночас для компанії «Бізон Тех». За словами фермерки Тамари Скорук, гроші компанія використає на закупівлю засобів захисту рослин та насіння для майбутнього урожаю. У «Бізон Тех» розповідають, сума розписки визначається індивідуально і вже є напрацювання щодо підписання у 2018 році ще кількох аграрних розписок. Комерційний директор «Бізон Тех» Олексій Берников повідомив, зацікавленість фермерів у цьому фінансовому інструменті є, але є питання. Як зазначив регіональний координатор проекту IFC «Аграрні розписки в Україні» Олександр Ващук, ця угода має важливе значення для області. Найбільшим виробником соєвої олії за підсумками минулого року є Глобинський переробний завод агропромхолдингу «Астарта Київ». Він за минулий рік виробив 39,5 тисяч тонн соєвої олії. Крім нього, у топ-5 виробників соєвої олії увійшли Катеринопільський елеватор, Пологівський олійно-екстракційний завод, Ставчанський маслоекстракційний завод та завод «Протеїн Продакшн». Нагадаємо, минулий рік українські переробники сої завершили з показником 167,5 тисяч тонн соєвої олії. Continental Farms має намір купити активи мрії. Зараз ведуться переговори з керівництвом агрохолдингу. Остаточне рішення поки не прийнято. Нинішня ціна, запропонована Continental Farms, поки не влаштовує мрію. В придбанні агрохолдингу все ще зацікавлена компанія Kernel. А далі коротко про головні події тижня в аграрному секторі. Порядки реєстрації свиней ВРХ вступили в силу. Асаастра дарує подарунки при покупці оприскувача Берту. Укрзалізниця планує у 2018 році придбати до 500 зерновозів. Астарта за минулий рік збільшила дохід на 24%. Южаніна блокує передачу у ВРУ законопроекту про повернення експортного ПДВ. З вами були новини агробізнесу. Всього вам хорошого і до зустрічі!